низка регіонів, а також столиця України Київ потерпають від наслідків потужного весняного водопілля, спричиненого рясними опадами, зафіксованими останнім часом. Як повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій України, станом на другу половину дня неділі 16 квітня з берегів вийшла низка річок у північній та західній частині України. Йдеться насамперед про такі водойми, як Дніпро, Десна, Сейм, Прип'ять, Горинь та Західний Буг. Унаслідок розливу рік та підйомом рівня води підтоплення зафіксували у 8 областях – Київській, Рівненській, Житомирській, Чернігівській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській та Волинській областях. Станом на 16-ту годину залишалися підтопленими близько 950 домогосподарств – це городи, подвір'я та 211 будинків, 185 з яких дачні. Також у відомстві застерегли щодо порушення транспортного сполучення до 30 населених пунктів, з яких 29 припадає на Чернігівську, а один на Київську область. Ліквідація наслідків негоди триває. Напередодні в Києві подекуди фіксували підтоплення внаслідок стрімкого підйому рівня води в Дніпрі. Також раніше в Укргідрометцентрі попереджали, що 14-17 квітня внаслідок пропуску весняного водопілля через Київську ГЕС у басейні річки Дніпро у Києві, а також у Вишгородському, Броварському та Бориспільському районах Київської області триватиме затоплення заплавних територій. Метеорологи застерігали, що можливе часткове затоплення низьких ділянок садоводачної забудови і присадибних ділянок у низці прирічних населених пунктів. У Київській області рятувальники постійно моніторять підвищення рівня води, повідомляють у ДСНС. Так, станом на 15-ту годину у Броварському районі поблизу села Погреби було зафіксовано, що вода заблокувала деякі дороги та під'їзди до житлових будинків. На місці чергують рятувальники, які доставляють до суходолу місцевих жителів та відкачують воду в житлових будинках. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.